Берегова охорона Марокко врятувала понад 600 мігрантів, які намагалися дістатися Іспанії. За два дні нарахували 31 човен з біженцями з Африки та Близького Сходу. Човни, на яких плили нелегали, були у поганому стані і майже одразу почали тонути. Іспанія залишається улюбленим пунктом призначення серед шукачів притулку. З початку року в Україну прибули понад 38 тисяч осіб.